знаєш, Ірочко, ти знаєш, що до нашої студії сьогодні завітала гостя нова? І знаю, і бачу. Анастасія Галико, студентка, перекладач, волонтер в сфері культури. Я ще гарна дівчинка. Доброго ранку. Доброго ранку. Хочу вас привітати. Розкажу, хто не знає. Катерина Сулейменко, да, військовий волонтер, та Настя, яка поруч з нами, стали переможцями першого етапу світового повідомарафону за 80 УЄ навколо світу. Да? Розкажіть нам, тому що дуже цікаво, що це був за проєкт, як знімали відео, як готувались і як стали переможцями. Доброго ранку. Це херсонські організатори. Вони спочатку ініціювали цей конкурс у себе в місті, а потім вирішили зробити це більш масштабним і залучили всю Україну до цього проєкту. Ідея в тому, щоб, по-перше, і професіонали, і початківці-любителі, такі як ми з Катериною, спробували себе у кіно, створили авторське власне кіно, і також вони змогли побачити світ і показати, що подорожувати це не так дорого, як це зазвичай вважається. Угу. От. І якраз ми одні з трьох переможців з 27 команд. Угу. О, було дуже достатньо. Я ось передивився ваш фільм, він мені дуже сподобався, такий дійсно він душевний. Я в один момент майже ледь не розплакався сам, хоча я такий дуже сильний і вольовий. А от скажіть, що надихнуло вас от на саме цей фільм зняти про на таку тему? Ідея взагалі, як вона народилась? Да. Ну, це ідея взагалі Катина. Вона написала у Фейсбуці, що є конкурс і є подорожі. І я написала їй, що ж це воно таке, і якось воно закрутилося і пішло. І сама ідея фільму – це її, власне. Я вже була як оператор, технічна сторона, от, і такий баланс у нас творчості і техніки. А де і як довго знімали відео? Ми знімали декілька днів, все було знято лише в Миколаєві. Ми показували різні частинки міста, які і симпатичні, і не симпатичні, намагалися показати його з приємної сторони. У всій красі, так сказати, так? А у нас є фото і відео протягом розмови, наші режисери, я вас дуже прошу, їх покажуть. А ми давайте продовжимо. Скажіть, я знаю, що було два методи оцінювання вас під час цього конкурсу. Що це були? А ось ми бачимо відео, так? Угу. Так, коментуйте, будь ласка, все, що бачите. Сукалська. Ну, тут пройшло моє дитинство. Я часто приїжджала сюди в гості к тьоті на канікули. Здесь я пыталась выучиться на факультете культуры, но так и не смогла подружиться с фортепиано. Здесь я впервые полюбила мужчину и впервые участвовала в акции протеста. Этот город наполнен историей, моей историей. Я любила неспешно прогуливаться улицами и слушать бой часов на центральной площади. Мне нравилось слушать песни уличных музыкантов, сидеть напротив на скамейке и допивать дешевый кофе. Я часто заходила в католический храм и слушала орган. А еще и сама любила настукивать песни, вдохновляясь окружающими звуками. Це варто перемоги. Ми показали лише невеличкий відрізочок, але я думаю, що вам варто, телеглядачі, додивитися до кінця це відео. Є на що подивитися. Так. А от якщо не секрет, скажіть, будь ласка, що ж ви отримали за перемогу в цьому? Це поки що перемога в першому етапі, ще буде другий етап. Перемога в першому етапі означає те, що три обрані команди, і ми у тому числі, отримуємо фінансування, тобто до 80 євро на дорогу до Європи, ну і Європою, власне, і певні гроші на як добові, от, і підтримка в отриманні візи.
Тобто нам допомагають подорожувати, і під час цієї подорожі ми маємо зняти повноцінний фільм. Тобто те, що ми зняли зараз, це маленька версія того, що буде, а у Європі це буде вже довгий, ну, десь до 30 хвилин повномасштабний фільм. Куди? Куди саме будете їхати? У нас маршрут. Там маршрут цікавий, я знаю. Так, з Польщі в Норвегію, в Італію і назад до Польщі. Ух ти, так, дійсно дуже цікаво. І це все коштує 54 євро, тобто не так дорого, як могло б здаватися. Це буде з 8 по 12 квітня, здається, так? Так, так. Потрібно нам буде прослідкувати за подіями, що будуть з вами відбуватися. Ви нам телефонуйте, пишіть, і ми будемо вас підтримувати. А от скажіть ще, будь ласка, от ці подорожі, от вони вас надихають на щось нове? Звичайно, коли ти починаєш шукати якісь маршрути, ти дивишся, що насправді дуже багато дешевих авіарейсів або автобусів, проте там були певні такі дедлайни у датах, тобто ми не могли залишатися більш ніж дві ночі в певному місті. Якщо б ми могли, то можна було подорожувати ще дешевше. Також ми будемо шукати співпрацю з кінокомандами, які є у тих містах, в яких ми будемо, тобто або певні кіноклуби і так далі, які кіноспілки, які займаються кіно, які, можливо, були б зацікавлені у співпраці з українськими початківцями. Цікаво, так, чудово. Слухайте, а мені цікаво, як оцінювали все ж таки, які були методи оцінювання? Я знаю, що їх два було, так? Так, було два методи оцінювання. Перший – це двох переможців мав обрати всеукраїнський відомий режисер Леонід Тяжлов. От, а другий – це так званий гамбурзький підрахунок. Це коли самі учасники обирають переможця, тобто вони виставляли оцінки від 1 до 5 кожній команді, окрім себе. Mm-hmm. І таким чином визначався ще один переможець. Mm-hmm. Цікаві такі методи, так. Так це ваш перший досвід був, да, зйомки, я так розумію? Так, перший. В нас немає зовсім ніякого акторського або операторського досвіду. Нам дуже допомагали наші друзі, надаючи певну апаратуру. Нам також дуже допоміг з монтуванням всього фільму наш добрий знайомий Віктор Ажамський, він відомий у Миколаєві. І, ну, тобто, завдяки допомозі усіх людей навколо ми змогли створити фільм. І тепер будете, мабуть, і подальшому. Ви тепер зрозуміли, що ви це можете, перший раз ще перемога, то треба ще й надалі продовжувати, так? Катя збирається отримувати другу освіту, яка якраз буде пов'язана з кіно. От, я не дуже з ним пов'язана, але це як ще один такий волонтерський досвід у такій сфері буде. Ну, взагалі воно так цікаво, але я готовий посперечатися з приводу того, що немає акторських здібностей, тому що фільм дійсно, ну, настільки зворушливий і чутливий, значить, що... від душі, да, так? Від душі, мабуть, вони старались. Ну, я не кажу, що немає акторських здібностей, немає акторського досвіду. А, досвіду, так. Це дійсно, такий досвід. Перший акторський досвід у відео для Каті, для мене перший операторський. Ну, Катерина, вона взагалі, вона молодець така, чудова, гарненька дівчина. Так. Це точно. Ну що, ми вам бажаємо успіху, побільше там фотографуйте і знімайте, коли будете подорожувати, і потім прийдете і нам покажете. Нам же теж цікаво. Да, і нам, можливо, і ми колись поїдемо, адже все-таки 54 євро – це не так вже і багато. Спочатку знімись, виграй, а потім їдь. Та просто подорожувати. Ну, не за 50 євро, добре, ну це ж таке. Анастасія Галико, студентка, перекладач, волонтер в сфері культури і ще раз повторю, гарна-гарна дівчинка, переможниця. Дякую, що завітали, гарної суботи, гарного вам дня.